і для прикладу, простіть уже за те, що сьогодні Толі гавна їде стільки багато, але ну треба проілюструвати, як у нього між фразами вилазять ті меседжі, які його паства, парафія не вважає сепаратистськими. Давайте послухаємо просто, що Толік говорить про Одесу і зробимо висновки. Чи плювати цій людині в обличчя, коли ви її побачите? Одеса предала Стерненко. Стерненко, как вы знаете, называет себя одесситом. А Одесса как-то массово не вышла. Да есть ли она еще? Это патриотическая Одесса, а? Почему все эти люди приехали из Франковска, из Львова поддержать Светоч? А там Злубн, а вот как бы из Одессы не очень. С Киева, из Львова, ну... Слушайте, ребята, а Одесса почему не встала, а? Одесса забыла своего героя. Вон даже он, это кто, адвокат Порошенко, да, по-моему? Он же Порошенко когда-то защищал, да, пришел? Ну, найперша моя мотивація – це приїхати, підтримати, бо це маленька боротьба за українську Одесу. От іменно, приїхали підтримати, щоб українська Одеса. А українська Одеса, як-то видите, що-то не то. В їх представленні українська Одеса должна була вийти, а вона не вийшла. Так вона не українська? Или просто вони вважають українським що-то не то? І от скажіть мені, будь ласка, а що Толік вкладає в оцю фразу? І яка думка залишається в головах глядачів Толіка після того, як вона скаже, так Одеса не українська, і вони вважають українським щось не то? Одесу. Ну, і те твердження, воно має на увазі лише одне, що Одеса не українська. І Толік вкладає цю думку своїй аудиторії. То скажіть мені, будь ласка, що діє Толік у своїх ефірах? Як не сере тим, хто і так уже зазамбований Толіком, глибше, далі, заглиблюючи оці всі стереотипи, пов'язані з Одесою, за яку, і, само собою, Кремль дуже сильно бореться, тому що взагалі план був такий Харків, отак, Дніпро, Одеса, оце все відтяти і залишити, да, і провести все це до Придністров'я і зробити це великим одним російським загарбанням. Да, і називають вони це націоналізмом, хоча це є чистої води імперіалізм. А загалом Одеса, вона українська, вона завжди була, вона є. Є дуже українською, дуже україномовною. І там, в Одесі, всі розмовляють українською, без винятку. Але паралельно на тій території існує, скажімо, і Одеса. Так от, Одеса, вона потерялась іноді. От Одеса, вона така потеряна. Там, знаєте, чи вітер з моря надув, чи якось вони не ту музику наслухалися, там, розважаючи туристів. Всяке може бути. Але те, що люди хворіють, це факт. І очевидно, що людям доведеться зробити вибір. І цей вибір не може бути, яка різниця. Це може бути вибір просто чи Росія, чи Україна. Третього не дано. І Одесі доведеться будувати, дійсно, чи російську культуру, чи українську культуру. І я хочу відкоментувати Ярославу Гурицюк, яка написала питання: якщо ми діємо поганими методами, це ви дали таке визначення, чи не стаємо ми такими самими поганими? От скажіть мені, будь ласка, якщо до вас підходить гопник у підворітні, і ви даєте йому декілька ударів для того, щоб знешкодити і піти з підворітні, ви зробили поганий вчинок чи захистили себе? Чому ви вважаєте, що якщо ви захищаєте свою територію, свою позицію, свої кордони, свою безпеку, то це поганий вчинок? До вас приходить злочинець, ворог, який хоче у вас щось забрати. Ви обороняєтеся і йдете далі, знешкодивши ворога, ну, в міру необхідності. Ви поганий вчинок зробили, ви стали такими, як ви після цього почнете ходити по підворітнях і нападати на інших людей? Ви зараз займаєтеся трошечки пересмикуванням. Очевидно, ви не дуже розумієте, що ми хочемо сказати. Наша думка про те, що не треба терпіти і вичавлювати з себе хороше ставлення до тих, хто до нас ніякого дружнього і хорошого ставлення не проявляє. Кожне ставлення заслуговує на відповідну реакцію. Якщо до вас приходять і хочуть вас побити, а ви даєте здачі, це абсолютно нормальна реакція. Я хотів би це поправити. Ну, поправ. Я знаю, що ми повинні... у нас є така штука прагнути бути хорошим. Прагнути бути добрим.
По-моєму, це хуйня якась. Я теж якось намагався бути добрим. Я зрозумів одне, що є ситуації, в яких ти можеш намагатись бути добрим, але в інших ситуаціях, в інших умовах бути добрим – це бути, ну, м'яко кажучи, довбойобом, навіженим, придурочним. А взагалом назва для того, ну, це поганий вчинок. Ти повинен бути, робити погані речі. Погані речі треба робити. Треба бути злим, треба бути агресивним, це нормально. Так навіть в сексі навіть веселіше. Тому що... Ну, я би сексом займатися, чисто... Я такий добрий. Ні, і насправді, ви знаєте, знову ж таки, не ковтаючи чиюсь образу, не змовчуючи на чиюсь образу, не проходячи повз людину, яка б'є когось, ви можете зупинити це. І він може більше цього ні разу не зробити, тому що буде навчений. А якщо ви будете терпіти, пробачати, робити вигляд, що ви не бачили і так далі, людина просто не завчить свій урок, і це буде тривати безкінечно. Так, да, і треба, як я повернусь до свого переднього промови, ви маєте розуміти, що є мова спілкування. І з кожною людиною треба розмовляти його мовою, щоб йому було зрозуміло. Так, і це не пов'язано з українською мовою чи російською мовою. Це абсолютно нерелевантно. Отут яка різниця, дійсно. Отут яка різниця, дійсно. Але мова є та мова, де дуже важливо, якою мовою. Тому що з інтелігентом, лише інтелігента можуть роздуплити інтелігенти. Лише аристократа можуть лише роздуплити аристократа, йому щось пояснити. І абсолютно тупо інтелігенту підходити до бидлоти і намагатися інтелігентною мовою щось пояснити. В кращому випадку над ним посміються, в гіршому просто дадуть в табло. Тому, як я і кажу, якщо ти бачиш бидло, ти підходиш до нього, розмовляєш за його поняттями, як там кажуть. Якщо в цьому селі прийнято, якщо ну, не село, якщо в цьому, не знаю, районі прийнято, мова спілкування, підходиш, б'єш в табло, потім починаєш розмовляти, то треба дотримуватися культури, місцевих звичаїв і порядків. Треба, якби, розмовляти зрозумілою мовою, не треба бути диваком.